Фоне робить, да? Робить. Ти, сестри, ми в даний час вечірній будемо приходити до молитви перед нашим Господом, будемо мати служіння. Перед тим, як ми будемо совершати молитву, я прочитаю коротеньке Слово Боже для нашого общого, якби підтримки общої, і будемо йти до молитви. Я хочу звернути увагу на Слово Господнє, яке говорить нам. Перше місце – це буде Псалом 26, перший стих і до четвертого. «Господь – світ мой і спасіння моє, кого мені бояться? Господь – крепость жизни моєї, кого мені страшиться? Якщо будуть наступати на мене злодії і противники, і враги мої, щоб пожрати плоть мою, то вони самі притнуться і падуть. Якщо получиться проти мене полк, не убоїться серце моє, якщо востане на мене війна, і тоді буду надіятися». Четвертий. «Одного просив я у Господа, того тільки іщу, щоб прибувати мені в домі Господнім, у всі дні житті моєї, созерцати красоту Господню, посіщати храм Його». Ми маємо це гарне, можна сказати, врем'я перед Господом. Не завжди, завжди так буде. Господь дає це врем'я. Другі люди хотіли прийти, але вони заболіли. Другі люди хотіли б, але вже відійшли. А Господь нам дає сьогодні мудрості, сили, врем'я, щоб прийти в дім Його, поклонитися Йому, прославити Його святе ім'я. Хай Господнє ім'я буде благословенне. Скажемо слава Богу. І друге місце для мудрення, два стишка лише беру, це 32-й псалом, говорить так. «Радуйтесь, праведні, о Господі, правим прилічно славословить. Славте Господа на гуслях, пойте Йому на десятиструнних, пойте Господу новую пєсть, пойте Йому стройно з восіцанням, ібо Слово Господнє право, і всі діла Його вірні». Такому Господу, які діла всі вірні, і Слово право, і який нас вибрав, брати і сестри, і назвався нашим Господом, а ми Його народом, от серця преклонимось перед Ним, вознесемо молитву, щоб Він благословляв нас, посилав нам Слово необхідне, і в пінії будемо возвеличати, тому що Він достойний. Станемо для молитви. Господи, Ти достойний слави, Господи. Така, яка є, приймай, Господь, од нашого серця, тому що Ти достойний. В даний час ми прийшли перед лице Твоє. Ми бажаємо, Господь, щоб Ти Духом Святим наповняв наші серця, судінявся з нами, вразумляв, навучав і вів нас, тому що ми без Тебе нічого робити не можемо. В нашому служінні повсякденному і в служінні цьому, перед яким прийшли перед лице Твоє. Господи, благослови, наповняй, веди, вразумляй. Даруй, Господь, нам мудре серце во всьому, щоб, Господь, бути з Тобою, і також, коли Ти прийдеш з церквою своєю, Господь, бути, Господь, мудрими, і війти, і бути з Тобою, для слави Твоєї, як в служінні, так в повсякденному служінні і повіки. Ти наш Бог, і ми Твій народ. Будь з нами, будь прославлений і возвеличений во всьому. Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, скажемо слава Богу. Сьогодні ми є в Домі Божому, поклонимося Господу, прославимо Бога. Будемо співати сьогодні всі разом загальним співом. Божа любов велика до нас. Прославимо Бога пісня і любов Христа безмірно велика.
Любовь Христа безмерно велика, начала нет и льется, как река, и как волна лобзает берега, и глубока, светла и широка. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли б иметь надежду вечно жить. И как Спаситель всех людей любить. Приди скорей, скорей, тебя Он ждет. Давно стоит у каменных ворот, стучит к тебе, открой, уже пора. Прими любовь без злата, серебра. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли б иметь надежду вечно жить. И как Спаситель всех людей любить. О, если б знал живущий на земле любовь Христа, лишь ею дышат все. И если Бог любовь отнял на миг, то этот мир давно бы уже погиб. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли б иметь надежду вечно жить. И как Спаситель всех людей любить. Он возлюбил тебя, меня давно. Он возлюбил и тех, кто лишь одно, твердили нет и поднимали смех, а Он с любовью призывает всех. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли б иметь надежду вечно жить. И как Спаситель всех людей любить. Слава Ісусу! Ми сьогодні є в домі молитви. І, знаєте, по великій милості Божій ми є сьогодні тут. Бо милості Божі, вони є дуже великі до кожного із нас кожен день. І ми співаємо не один раз такий псалом: «Милості Господні вспоминай читать, в серці до єдиної повторяй». Правда? І якщо, знаєте, в нашому повсякденному житті дуже багато таких моментів,
І ми можемо навіть не замічати, що це милість Божа до нас. Ми думаємо, що це так потрібно, правда? Проснутися вранці, піти на роботу, прийти назад, сісти в машину і ще приїхати на зібрання – це велика милість Божа. Амінь. Тому давайте ми насправді будемо завжди цінити тим, що ми маємо в своєму житті, тим, що Бог дає для кожної з нас. І насправді бути в Домі Божому не десь іначе, це є милість Божа. Слава Ісусу! Я би хотів би сьогодні прочитати два місця Слова Божого і дуже коротенько порозсуждати на це, не забираючи багато часу. У нас є гості так само сьогодні, хай Бог благословить. І коли Ісус, знаєте, ходив по землі, починав своє служіння, Він вибирав учнів. Чи знав Ісус Христос, хто вони, що вони і які вони? Знав, правда? Він навіть називав їх по імені, коли ні разу ще не говоривши до того. Чи знає Ісус сьогодні наше життя? Чи знає Ісус сьогодні наші переживання, проблеми, наше життя? Знає чи не знає? Знає, правда? Ми можемо думати, що це, мабуть, не знає. Да? Ми часом, може, хотілося б так. Але Ісус, Бог, Він знає, Він бачить. І давайте зачитаємо перше місце, в кого є Біблія. Відкриємо разом з нами всі і прочитаємо перше місце. Це буде записано в Матвія, 14 розділ. З 23-го віршика. Матвія, 14 розділ, 23-го віршика. «І отпустив народ, он зійшов на гору помолиться наедине, і вечером оставався там один». І друге місце записано в Матвія, 23 розділ, з 35-го віршика. Матвія, 23 розділ, з 35-го віршика і нижче. «Говорить йому Петр, хоча б надлежало мені і умереть, з тобою не отрекусь от тебя. Подобне говорили і всі ученики. Потім приходить з ними Ісус на місце, називаємо Гефсиманії, і говорить ученикам, посидіть тут, поки я пойду помолюсь там». «І взяв з собою Петра і обоїх синовей Завідєєвих, начав скорбеть і тоскувати. Тогда говорить їм Ісус, душа моя скорбить смертельно. Побудьте здесь і бодствуйте со мною. І отойдя немного, пал на лицо своє, молился і говорив, «Отче мой, если, возможно, доминует меня чаша сия, впрочем, не как я хочу, но как ты». І приходить к ученикам, и находит их спящими. И говорит Петру, «Так ли не могли ли вы один час бодствовать со мною? Бодствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощна». И еще, отойдя в другой раз, молился, говоря, «Отче мой, если не может чаша сия миновать меня, чтобы мне не пить ее, да будет воля Твоя». И придя, находит и опять спящими, ибо у них глаза отяжелели. Перше місце ми зачитали про те, що візьмемо три віршика чуть-чуть вище, буквально та історія, яка була перед цим. Ісус накормив, там написано з 22-го віршика, накормив 5 тисяч чоловік. І там написано, що не включаються жінок і дітей. І після того він говорить до своїх учнів, каже, ви сідайте в лодку, переправляйтеся на другу сторону, а я розпущу людей. Було дуже велике кількість людей. Ісус звершив велике чудо. І всі це бачили. І він каже учням, ви переправляйтеся, а я, каже, дожену вас. І учні так і зробили. Учні відправилися на кораблі,
А 23 віршик говорить: «І отпустив народ, он зайшов на гору помолитися». Для чого Ісус відпустив всіх людей, відпустив учнів і пішов на гору? Слово Боже говорить, щоб помолитися наєдині. До того дуже багато можна ще читати і знаходити в Біблії таких подій, коли Ісус Христос, Він молився сам наєдині. Коли Він відпускав всіх, коли всі розходилися, може, коли всі спали, Ісус що робив? Він молився. Брати і сестри, для чого потрібно було Ісусу стільки багато молитися? Він був Син Божий. Він був Син Божий. Знаєте, я задаю собі такі питання. Скільки ми приймаємо рішень в день? Кожен із нас. В один день скільки ми приймаємо рішень? Скільки ми приймаємо рішень в течение тижня? Скільки ми важливих рішень якихось приймаємо в течение місяця? Незалежно, знаєте, від нашого возраста, нам кожен день потрібно приймати рішення. І Ісус, Він був Бог, але Він був в тілі. Ви скажете, Ісус, звісно, Він був Бог. Ми не можемо рівняти себе до Бога, правда? Але Він був в такому самому тілі. І, знаєте, я не хочу говорити сьогодні, нагадувати багато примірів про якихось сильних мужів з Біблії, але я б хотів би сьогодні іменно показати і поговорити чуть-чуть про Ісуса, так як Він був Сином Божим, але Він був в тілі, як людина. І Він показував великий примір для сьогодні, для кожного із нас. Коли Ісусові потрібно було так багато молитися для того, щоб, знаєте, після того, коли написано, Він пробував години, а може просто цілі ночі в молитві, і коли Він виходив рано робити, творити на те, що Він був посланий, то ми замічаємо в Біблії, в Слові Божому, що демони виходили. Ми замічаємо в Біблії, що багато людей зцілялося. І великої реклами не треба було робити для Ісуса, правда? Його просто толпи народу окружали. І кожен ніс якогось хромого, кривого, каліку до нього, бо вони знали, що Він є власть імеючий. Слава Ісусу! Але йому потрібно було, знаєте, склонять коліна для того, щоб виконати волю того, хто послав його. Я замічаю по собі, працюю з американцями, і коли якась виникає проблема десь в офісі, або коли виникає якась проблема між роботниками, чи то в бригаді, чи десь нема різниці, в якій атмосфері. І, знаєте, в американці вони є дуже такі інтелігентні люди, і вони завжди, коли приїжджає головний якийсь менеджер, він запитує одне питання. Каже, а як у вас насчет communication? Communication – це просто бесіда, да? Чи розмова, розговор. І оказується, я зрозумів за ці роки, знаєте, що це насправді є дуже великий поінт для кожного із нас. Як в нас communication? Якщо, знаєте, головний думає, щоб роботник щось зробив, що йому потрібно сказати? Йому потрібно сказати це, правда? А роботнику потрібно це зрозуміти і йти або виконати, або зробити по-своєму. І тому я замітив таку річ, що коли вже старші люди розбираються, вони питають, як у вас communication, чи у вас було те, що тобі начальник сказав зробити, а тоді як вже ти віднісся до того чи до другого? Зробив так, як ти хотів, чи так, як тобі сказали? І знаєте, я для себе взяв один урок communication. Це розмова, розговор. Якщо,
знаєте, в нас не буде комунікейшн в сім'ї, якщо в нас не буде комунікейшн в церкві, якщо в нас не буде комунікейшн в родині чи на роботі, як ми зможемо розуміти один одного? Як ми зможемо виконувати те, на що хтось надіється? І я зрозумів, коли я читав це Слово Боже, знаєте, Ісус, Він був Бог, але Він прийшов для того, щоб що зробити? Щоб виконати волю Божу. І в Нього, знаєте, коли Він виконував волю Божу, Він завжди схиляв свої коліна. Для чого? Для того, щоб розказати все Богові. Для того, щоб почути щось від Його Отця Небесного. І я для себе взяв великий урок, скільки я склоняю свої коліна. Який лично у мене комунікейшн з моїм отцем. Може, я думаю, я прийду раз на зібрання, знаєте, скажу красиву проповідь і помолюся, може, разом тут з усіма. І це достатньо. Але Син Божий, Ісус Христос, роблячи багато-багато праці, Він говорить так само, Слово Божому записано, що Ісус говорить такі слова, що птиці небесні, вони що мають? Вони мають гнізда, правда? Лисиці, вони мають нори. А Ісус далі говорить, а син людський не має де прихилити голови. Давайте подивимося коротенько на друге місце Слова Божого, яке ми читали. З 37-го віршика, з 26-го розділу, з 37-го віршика. Ісус взяв з собою Петра і обоїх синів Заїдєєвих і почав скорбіти і тоскувати. Ісус взяв Петра і двох синів Заїдєєвих. Я не знаю, може вони були його самі кращі друзі. Я не знаю, чого іменно він їх взяв. Може для того, щоб показати їм щось. Може для того, щоб вони пройшли цей тест, і далі в своєму житті поступали, може, так, як Ісус їм показав. І Слово Боже говорить, що Він взяв їх, вийшов на гору, і Він говорить такі слова: «Побудьте тут зі мною, пободствуйте». Другими словами, «Підтримайте мене». Буквально через деякий короткий час Ісуса поведуть на розп'яття, буквально через деякий короткий час, знаєте, з Ісуса будуть іздіватися, бити Його. І я думаю, знаєте, Ісус взяв тих людей, які би мали підтримати Його, правда? Я собі так само розсуждав, коли готувався, думаю, аби в мене була велика проблема, якесь переживання, чи в любого із нас. Серйозна проблема якась. І в мене є три хороших друга. Може не три, може більше, але я покликав три хороших друга з собою і попросив би, друзі, підтримайте мене в молитві. В мене така і така ситуація, підтримайте мене. І я буквально піду в одну кімнату, я хочу вилити своє серце перед Богом, а ви отут помоліться за мене. І коли я молився чи молюся, виходжу з кімнати, а мої друзі сплять. Як би це виглядало? Ісус Христос, Він підходить до Петра і каже: «Петро, каже, чи не могли ви годину зі мною помолитися, підтримати мене?» Ми говоримо цей місяць, всі служителя чи проповідники, вони говорять про духовний зріст. І про це є багато різних тем, але одна із них, я так зрозумів, і хотів би оце на неї говорити, про те, що молитва, знаєте, молитва, вона определяє наш духовний зріст. Які мої відносини, який мій комунікейшн є з моїм Богом? Як я з ним общаюся? Якщо просто, знаєте, моє відношення, я таке рано помолитися 2 хвилини, і я маю зрозуміти волю Божу,
І я маю в течение свого всього робочого дня давати якісь відповіді, приймати якісь рішення. Знаєте, задається вопрос, де ми маємо взяти цієї мудрості? Ми співаємо так само такий псалом. Я записав собі коротеньку пару строчок. Пісня про Гефсиманію. Моліться он, каплі пота і крові тікуть по гарячим щекам. Пал на лицо і в душевному моленні к Богу взывал. Если возможно, пусть горькая чаша минует сия. Впрочем, не как я хочу, но да будет лишь воля твоя. Слава Богу. Знаєте, ми повинні благодарні бути для нашого Господа, що Він прийшов на цю землю, що Він проливав свої сльози, що Він проливав свою кров, що Він страдав заради нас, щоб ми сьогодні були в Домі Божому. Це велика милість. Слава Богу. Хотілося б для нас так само, щоб ми, знаєте, зрозуміли, що наше життя, воно завісить від нашої молитви. Наше життя, воно завісить від нашої молитви. І коли я розсуждав, думаю, Господи, чого ти завжди якось так говориться, що Бог десь, Ісус Христос, коли молився, Він десь піднімався нагору. Десь я ніде не замічав, щоб було написано, що Він десь опустився в долину якусь, чи десь в кущі, чи ще кудись. Якось всі місця говорять про те, що Ісус піднявся нагору ту, піднявся нагору ту, десь в пустині піднявся нагору. Я думаю, що це могло б значити сьогодні для мене? Ми дуже заботимось про це земне. Ми багато часу, роботи вкладаємо, вложуємо, працюємо. І я собі так думаю, нам треба підніматися, щоб знайти Бога, щоб почути голос Його. Нам треба, може, часто просто оставити те все, за що ми багато часу, я б сказав би, вложуємо, і, може, в кінці немає такого благословіння, але коли ми десь виходили на ту нашу лічну, кожного якусь гору для молитви з нашим Богом, я думаю, велике благословіння ми, як церква, як кожен із нас, як наші сім'ї, ми би переживали велике Боже благословіння. Нас, українців, знаєте, Бог багато благословив. Є хати двохітажні, трьохітажні. Є дуже багато кімнат. Є такі кімнати, що навіть коли люди показують хати, вони кажуть, сюди взагалі ніхто не заходить. Вона просто так для гостей. Але коли би задати питання, а де кімната молитви? А де та кімната, в якій ти саме більше часу проводиш в общенні з Богом? Знаєте, саме перше, це треба бажання в наше серце. Кімнату ми можемо десь і в маленькому апартменті знайти, правда? Немає різниці, яка в мене хата, скільки в мене кімнат, але скільки в мене є часу, щоб мати общення, мати комунікейшн з моїм Богом. Це питання номер один для нас всіх християн. Ми всі живемо на цій землі для того, щоб зустрітися з Богом, для того, щоб виконати волю Його. Виконати волю Його, не нашу волю, а Його волю. А Його воля є блага, угодна і досконала. Амінь. Він є наш Ісус. Він прожив, Він пройшов. 33 роки Ісус прожив на землі. Він все знав. Він все бачив, Він все пройшов. І написано, що в ньому не було гріха. Задається опять питання, Боже, для чого ти стільки часу проводив? Ісус, для чого ти стільки часу молився? Йому не потрібно було просити прощення. Йому не потрібно було просити за дітей чи за дружину, правда? Може, набагато менше часу потрібно було проводити. Но сьогодні для мене я б хотів би для першого мене і для кожного із нас, щоб це питання звучало, скільки я провожу часу, як я шукаю Бога, чи коли я останній раз мав
близькі відносини з моїм Богом. Вдома, десь, де ніхто не бачить. Знаєте, ми приходимо на зібрання, великі, сильні зібрання, великі проповідники, ми піднімаємо завжди руки, ми голосно молимося, співаємо. Це дуже добре. Але коли лічно я, в себе десь вдома, де ніхто не бачить, ніхто не чує, піднімав свої руки і розумів, що мене чує Бог. Хай Бог благословить, знаєте, брати і сестри, кожного із нас, щоб насправді ми це розуміли, ми так поступали, ми жили для слави Божої, і ми будемо мати велике благословення в нашому житті. Коли Ісус Христос, Він перебував в молитвах, Він виходив вранці опять на служіння, Він творив великі чудеса, Він був посланий на то. Ну, я думаю, християни, брати і сестри, аби ми своє життя посвящали настільки для молитви, ми би переживали так само не менші благословіння. Це би сказувалося б на нашому житті, це би сказувалося на нашій роботі, це би сказувалося в нашій церкві. Коли ми получаємо відповідь від Бога, тоді, знаєте, ніхто не може нічого проти сказати. Ну, коли ми говоримо щось так, як я думаю, коли ми говоримо так, як ми думаємо правильно, тоді багато і сварок виникає і в сім'ї, і на роботі, і де б ми не були. Але коли ми проводимо багато часу в молитві, ми отримуємо відповіді від Бога, тоді проще буде і для нашого життя, і для оточуючих нас. Тоді будуть казати на роботі, да, це християнин. Тоді будуть казати в церкві, да, ми ніколи не чули за нього нічого поганого. Хай Бог благословить насправді кожного з нас, щоб ми виконували це в своєму житті. Знаєте, ніхто цього не бачить, ніхто про це не розказує, ніхто про це, скажімо, не освящає. От я цей тиждень молився 10 годин, 20 годин, 30 годин. Це знає я, і це знає ти, і це знає Бог. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб насправді те, для чого ми призвані, щоб те, для чого є воля Божа, і ми її можемо тільки пізнавати через Слово Його і через молитву. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми насправді, знаєте, перебували в молитві постійно. Слово Боже говорить, постійно моліться, постійно. Ми приходимо з роботи, я за себе кажу, приходимо з роботи такі втомлені часом. Ми сідаємо на телефон, треба вайбер провірити, правда? Треба те щось написати, треба те написати. І я так само споминаю завжди, як брат Борис за те бореться. І каже, не ставте отак ніколи на вайбер, коли ви не молитесь. І це насправді є так. Часто ми, знаєте, спимо на ліжку, одне око відкрили, хтось виставив нужду, ми поставили руки, закрили око і спимо. Не робімо це. Якщо, знаєте, насправді ми молимось, чи хочемо помолитися, лучше станьмо на коліна і помолимося. А якщо ні, то лучше навіть і не ставить таке. Знаєте, це насправді є серйозні речі в нашому житті. Хай Бог благословить нашу церкву, всіх молитвенників, яких я вже говорив, навіть може і незаметно. Вони не є на сценах. Але ви молитеся, просите Божого благословення, і Бог чує всі молитви. Тому-то склонимо свої зараз коліна, призивемо ім'я Боже, хай Боже ім'я буде благословенне. Хвала Тобі, Господь Боже Ісус, дорогі, слава Тобі, хвала Тобі, подяка Тобі, Господь Боже Ісус. Ми величаємо і прославляємо ім'я Твоє, Господь Боже, ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за всі Твої милості. Ми дякуємо Тобі за всі Твої благословення, алілуя, Дух Святий, Господь Боже Ісус. Ми нуждаємось Тобі, Господь Боже, Ава, Отче, Дух Святий, Господь Боже, ми поклоняємо для Тебе. Ми возносимо Тобі хвалу, ми возносимо Тобі подяку, ми возносимо Тобі благодарність, Господь, за всі Твої милості, за всі благословення. Алілуя, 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 Дух Святий, Господь. Ми нуждаємось Тобі, Господь Боже, ми нуждаємось Тобі, Господь Боже, Ава, Отче, Дух Святий, Ава, Отче, Дух Святий, Господь Боже, Ісус, допоможи, Господь Боже, благослови, Ісус, дорогі, благослови, я вимирі свої ласки, Господь.
Аллилуйя, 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 Дух Святий, Господь Боже, свят, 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 Господь Саваоф Ісус. Ми благословляємо ім'я Твоє, Господь Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за жертву Твою, Господь Боже, за те, що Ти прийшов на цю землю, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже Ісус, хай ім'я Твоє буде благословенне, Господь Боже. Ми поклоняємось Тобі сьогодні в цей вечір, Господь Боже, ми склоняємо свої коліна в домі молитви, Господь Боже, для того, щоб прославити ім'я Твоє, Господь Боже, для того, щоб возвеличити ім'я Твоє, Господь Боже, бо Ти достойний, Господь Боже, Ти дарував для нас всі благословіння. Ти дарував милості для нас, Ти дарував ласку свою, Ти дарував життя, здоров'я, Ісус, слава Тобі, Господь. Ісус, допоможи, Господь Боже, навіть тоді, коли все хорошо в нашому житті, щоб ми просто славили ім'я Твоє, Господь Боже, Ісус, ми нуждаємось в Тобі, Господь Боже, хай ім'я Твоє буде благословенне, Господь Боже, в нашій житті, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, ми благословляємо ім'я Твоє, Господь Боже, за хліб і до хліба, за життя і здоров'я, що ми можемо бути в домі Твоєму, Господь Боже, що рука Твоя, милості Твоя і благословіння Твоє є над нами завжди, Господь. До цього місця Ти допоміг, до цього місця Ти благословив, до цього місця Ти явив свою милість велику до нас, Господь Боже, і ми благодарні Тобі, Господь, цей вечір. Допоможи, Господи, щоб ми роздумували над Словом Твоїм. Допоможи, Господь Боже, щоб кожен із нас, Господь, він задав собі це питання. Скільки я, коли останній раз, Господь Боже, я переживав руку Твою, милість Твою, Господь Боже, близьке присутствие Твоє, щоб наше communication, Господи, як з рідним батьком, небесним батьком, було настроєне, Господь Боже, для нашого же благословіння, для нашого же благословіння. Боже, ми нуждаємось Тобі, Господь Боже, молимо і просимо, допоможи нам виконати волю Твою, Господь Боже, яку Ти відкриваєш через Слово і через молитву, Господь Боже, допоможи, благослови це зібрання надальше, всіх проповідників, Господь Боже, нас як церкву, всіх членів церкви, благослови, Господь Боже Ісус, ми дякуємо Тобі за все, будь з нами, будь прославлений повіки. Амінь. Впродовж нашого служіння будемо стояти на ногах, співати пісню, ні в словах, молитвенних речей. Не в словах молитвенных речей и не в песнях жизнь души моей вся она сокрыта во Христе все мои источники в Тебе вся она сокрыта во Христе все мои источники в Тебе. Не в желаниях я ищу покой, и не в счастье дано мне Тобой. Песня одна всегда звучит во мне, все мои источники в Тебе. Песня одна всегда звучит во мне, все мои источники в Тебе. Видишь Ты забот моих волну и даешь мне в сердце тишину. Все желания приношу Тебе, все мои источники в Тебе. Все желания приношу Тебе, все мои источники в Тебе. Ты явил себя, любовь свою, будет ли отраднее в раю? Радостью трепещет все во мне, все мои источники в Тебе.
мои источники в Тебе. Разве мне от зноя Ты не сень? Спрячусь я к Тебе в палящий день. Воспою в пустыне я Тебе, все мои источники в Тебе. Воспою в пустыне я Тебе, все мои источники в Тебе. Сила вражья мне кругом грозит, но душе Господне имя щит. Полную победу дал Он мне, все мои источники в Тебе. Полную победу дал Он мне, все мои источники в Тебе. Ты моя опора и покой, крепость и покров, Спаситель мой. Вечное блаженство дал Ты мне, все мои источники в Тебе. Вечное блаженство дал Ты мне, все мои источники в Тебе. Слава Богу. Слава Богу. Ти, сестри, прекрасний вечір, дарований нам Богом. Щоб ми могли сьогодні роздумувати над Його Словом, щоб ми могли роздумувати над нашим Богом Ісусом Христом. Тему, яку я хочу сьогодні запропонувати для нас, для роздумів, я назвав її «Перепони Духу Святому». І на початку я хочу зачитати два текста, які будуть записані «Дії апостолів». Це буде 7 розділ, 51 і 52 вірш. Це буде перший. Ви твердошиї з необрізаним серцем і вухами. Ви завжди противитесь Святому Духові, як батьки ваші, так і ви. Кого з пророків не переслідували ваші батьки і побивали тих камінням, які наперед провіщали про прихід праведника, якого ви тепер зрадили й убили? І друге місце – це буде Дії Святих Апостолів, 11 розділ з 1 по 18 вірш. Апостоли і брати, які були в Юдеї, почули, що із язичниками, що і язичники прийняли Боже Слово. Коли Петро прийшов у Єрусалим, з ним почали сперечатись ті, хто з обрізаних, кажучи, чому ти ходив до людей, які не обрізані, чому їв з ними? І розпочавши, Петро виклав їм за порядок, кажучи, я був у місті Йопі, молився, і, будучи в захопленні, побачив видіння. З неба спускається яка річ, неначе велика скатертина, яка висіла прив'язана за чотири кінці, і наблизилась аж до мене. Поглянувши на неї, роздивившись, я побачив земних чотироногих звірів, плазунів, небесних птахів, і почув голос, який говорить мені, «Встань, Петре, заріж і з'їж». Та я сказав, «В жодному разі, Господи, бо погане або нечисте ніколи не входило до моїх уст». А голос із неба звучав удруге. «Що Бог очистив, того не вважай за погане». Це сталося тричі, і все піднялось назад на небо. Тут же троє людей з'явилось перед мною, перед домом, у якому я був. Вони були послані до мене з Кесарії, і дух мені сказав іти з ними без жодних вагань. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми ввійшли в дім чоловіка. Той розповів нам, як побачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому, «Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух,
як і на нас спочатку. Мені пригадало Господнє слово, як він говорив: Іван хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим. Якщо Бог дав їм одинаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоб чинити перешкодові Богові? Почувши це, вони змовкли і прославили Бога, кажучи: отже, і язичникам Бог дав покаяння для життя. Брати і сестри, ми живемо в час, який Біблія, який Бог, який Ісус Христос називає час дії Духа Святого. Коли на землі, коли Ісус Христос возносився на небо, Він сказав: я пошлю для вас Духа Святого, Він буде працювати з вами, Він буде в вас, Він буде робити якусь роботу через вас. В останні часи я багато роздумую над особистістю Духа Святого, над Його діями. Брати і сестри, я твердо вірю, що Дух Святий хоче мати особисто кожним з нас відносини. Я твердо вірю, що Дух Святий хоче особисто через кожного з нас робити якусь певну роботу. Як важно нам сьогодні бути водимими Духом Святим? Ми дуже часто говоримо цей вислів «водимими Духом Святим», але часто не придаємо великого значення цьому, що означає бути водимим. У цьому значенні водимим Духом Святим є той, хто веде, і є той, хто водимий. Дух Святий говорить: я хочу, щоб ви були водимі. Не я вирішую, куди йти, не я веду, не я вирішую, куди, в яке місце і як мені йти, але є той, хто веде, а я є водимий. І Господь говорить, що ми повинні бути водимими Духом Святим. Якщо ми проаналізуємо Писання, проаналізуємо все наше життя, ми зустрінемо, брати і сестри, що Дух Святий в нашому житті діє в двох напрямах. Перший – це коли Дух Святий діє особисто в нас. Коли Він приходить, коли Він починає робити якусь роботу в тобі і в мені, роблячи якісь переміни. Він працює з нашими характерами, Він працює з нашим «я», Він працює з нашим гріховним життям, вказуючи на наші помилки. Можливо, не завжди це подобається нам, але Він це робить. Другий напрямок – це коли Дух Святий бере тебе і мене і через нас хоче робити якусь роботу. Коли Він бере тебе і мене не зовсім ще досконалого, того, над яким ще потрібно працювати, того, над яким Він ще робить якусь роботу, і Він хоче через нас робити якусь роботу. І виходячи з цього, про що ми тільки що говорили, я вивів собі, брати, сестри, таке правило, що у цьому ми можемо або бути співпрацівниками з Духом Святим, тобто рука об руку робити те, що Він хоче робити, чи в нас, чи через нас. Або ми можемо противитись, або ми можемо робити не так, як Він хоче, а так, як я хочу, так, як я вважаю за потрібне, так, як я вважаю правильно, так, як я хочу куди йти, так, як я хочу, що говорити, не так, як Він. Або ми підкоряємось, або ми співпрацюємо, або ми протистаємо Йому. Так як наше тіло, коли Дух Святий працює над ним, написано, що тіло противиться Духу, наша плоть противиться Духу Святому, так само і ми часто, брати і сестри, коли Дух Святий хоче робити через нас якусь роботу, ми часто ставимо йому якісь перепони. На початку ми читали два текста, в яких йдеться про співпрацю або не співпрацю з Духом Святим. Перший текст, коли Стефан був схвачений народом, який називав себе Божим, і в руках яких вже було каміння, і вони були готові побити того єретика, який себе називав християнами, і був послідовником того Христа, якого вони розп'яли. І він до них говорить такі слова: ви противитесь Духу Святому. Ви і ваші батьки, ви завжди противились Духу Святому. Ви побивали всіх пророків, ви ніколи не приймали слово від Духа Святого, ви ніколи навіть не хотіли його чути, ви знали собі своє і робили своє. Люди противились Духу Святому. Другий текст, який ми читали з вами, описує нам про Петра, якого викликали брати і попросили, щоб він об'яснив, що це ти, Петро, ходив до язичників. І Петро розповідає їм: брати, я був таких самих переконань, як і ви, но Дух Святий прийшов, сказав мені, Бог мені показав видіння, Дух Святий сказав мені, з цими трьома піди, я послухався і пішов. І коли я прийшов, я побачив, що Дух Святий на оцих язичників зійшов так само, як і на нас. І Петро говорить такі слова: хто я такий, щоб ставити перепони, перешкоди для Бога, для Духа Святого? Якщо Він так захотів, якщо Він так рішив. Якщо в першому тексті ми бачимо, люди противились Духу Святому, то в цьому тексті, який ми бачимо, люди
Петро співпрацював з Духом Святим. Брати і сестри, я хочу сьогодні запропонувати для нас дві думки. Дві думки на роздуми, дві речі, які ми можемо ставити в своєму житті, які можуть слугувати перепонами для Духа Святого в нашому житті. Перша, яку я собі виділив, вона буде на основі цього текста, про який ми говорили про Петра, це є мої переконання. Ми всі розуміємо, що Петро був юдеєм. Ми всі розуміємо, в чому юдеї виховувалися з самого дитинства. Які в них були переконання, яка в них була віра, чого вони дотримувались і тримались. І уявіть собі ситуацію, що приходить Господь до Петра і показує йому видіння, де наповнені цих тварин, які Бог сказав вже для юдеїв, що не можна їсти, і каже Бог до Петра: Петро, бери і їж. Уявіть, що відбувається в голові Петра. Бог, ти ж сказав колись нам не їсти. Я навчений цього з дитинства. Я ніколи цього не робив. Я ніколи в рот цього не брав і не буду його робити. Ти зараз мені говориш, щоб я це робив? І Петро стоїть на перепоні між словом від Бога і між своїми переконаннями. Що йому зробити? Як йому вирішити це все? Брати і сестри, мені цей текст нагадує пророка, якому Бог сказав: піди, візьми в дружину собі блудницю. Знаєте, це так само стоїть. Боже, ти сказав, що з такими потрібно бити, розправлятися, а тут ти мене посилаєш, щоб я взяв її собі за дружину і жив з нею? Петро, ти можеш остатися своїми переконаннями, ти можеш остатися з тим, в чому ти був виконаний, або ти можеш послухати голос Духа Святого і піти, і Дух Святий зробить свою роботу в домі Корнилія. І Дух Святий починає працювати над Петром. Тому що він має свої цілі, свої задачі, які він хоче виконати. І тобі потрібно, Петро, вибрати. Або ти слухаєшся голосу Духа Святого, або тримаєшся чогось свого. Коли Петро приходить до них в дім, він говорить такі слова, коли приходить дім Корнилія, і Петро говорить такі слова, що невже ви не знаєте, що євреям, по-руському стоїть, возбраняється, не можна спілкуватися з язичниками. Це є перепона Петра. Це є його переконання, що нам не можна спілкуватися з язичниками. Ну, хоча, якщо ми прослідковуємо, якщо ми досліджуємо закон, досліджуємо старий заповіт, такого закону Бог не давав для євреїв. Мало того, коли ми читаємо, досліджуємо Біблію, то Бог через народ ізраїльський, через Ізраїль, да, він його вибрав, да, він його відділив від язичництва, від цього нечистого, но саме ними він хотів, багато є текстів Біблії, де говорить, що він хотів язичників привести до себе. Показати для язичників Бога. Ну це вже пішло в них як переконання, це вже пішло в них як традиція, передання, що євреї не спілкуються з язичниками, не сидять за одним столом. І Петро, тобі потрібно сьогодні зробити вибір. Або ти тримаєшся своїх переконань і не йдеш в дім Корнилія, тому що євреї не спілкуються з язичниками. Або, Петро, ти слухаєш голос Духа Святого, і Дух Святий робить свою роботу. І Дух Святий починає працювати над Корнилієм. І ти співпрацюєш з Духом Святим. І Петро показує себе в даному тексті як людина, яка водима Духом. Петро показує себе тим, який готовий переступити через свої переконання, в яких стоять з дитинства ради послушання Духу Святому. Да, можливо, я зараз не розумію. Да, можливо, це зараз для мене, брати і сестри, це не пройшов якийсь довгий період часу, коли його Бог готовив. Це відбувалося швидко. Йому потрібно було в одному моменті переступити через те, чого він тримався з самого дитинства, і потрібно було послухати голос Духа Святого. І Петро себе показав в цьому випадку як людина, водима Духом Святим. Друга людина, про яку я хочу згадати, який мав дуже великі свої переконання і вважав, що служить Богові, це Павло. Павло був фарисеєм, був навчений закону. Він вважав, що він служить Богові. Він вважав, що він дійсно служить для Бога. Він чує про таких християн, які називалися тоді як сектанти, які були відступники, які щось собі придумали, що Ісус вже був на землі, які були послідовниками того Христа, якого ми недавно розп'яли. Так мало того, що ті християни, після того, як ми їхнього лідера розп'яли, не то, що вони не розбіглися, так вони ще й примножуються, і постійно кожного дня до них Бог додає людей. І Павло, рішучий, набраний повністю сили, своїми переконаннями і всім своїм, іде гонити цих християн. І навіть якщо це буде коштувати життя для них, ну він іде це робити. І що відбувається далі? По історії ми знаємо, що його зустрічає Ісус і говорить: Павло, ти не служиш мені. Ти йдеш проти рожна. Трудно тобі, Павло.
Павлові переконання починають мінятися. Він розумів по одному, визнав, що має бути так, але коли приходить Ісус, все помінялось. І тут Павло нам показується той, який міняє свої переконання і говорить: «Боже, що тепер скажеш мені робити? Те, що я тоді робив, те, що я тоді вважав, це все було неправильно, і це вже я не вважаю, Боже, як за ідеал. Тепер я хочу почути від Тебе, що мені робити і куди мені йти. Тепер я хочу бути водимим Духом Твоїм Святим. Не так, як я хочу, не так, як я думаю, а так, як Ти мені скажеш. Тому що так, як Дух хоче святий, це є правильно, браття і сестри». Брати і сестри, що я хочу показати даними текстами? Ми говорили на початку, що Дух хоче діяти в нас і через нас. І часто так трапляється, що Дух Святий, Всемогутній Бог хоче робити якусь роботу через тебе і мене, але ми часто тримаємося чогось свого і твердо стоїмо на своєму місці і не робимо цього. І ми приходимо до висновку того, да, ми згадуємо ті часи, що колись Бог діє, і ми приходимо до висновку, що зараз Дух Святий не так, так не діє, як діяв колись. Брати і сестри, я не вірю в це. Я знаю, що якщо він не використовує сьогодні нас, то він використовує когось другого, який слухається його, який є сьогодні водимий Духом Святим, який йде і робить ту роботу, яку він хоче. В неділю ввечері Діма Абрамович проповідував про Ісуса, який називав себе другом митникам, другом для блудників. І він, Ісус, це дуже просто об'ясняв. Він говорив, що це Ісус про себе так казав. Він говорив, об'ясняв це, каже, що лікаря потребують хворі. І духовна еліта того часу, фарисеї, вчителі, служителі, вони говорили: ну що це за вчитель? Та не може він бути вчителем, подивіться, з ким він водиться, подивіться, з ким він сидить. Це не вміщалось в їхні переконання, це не вміщалося в їхнє розуміння. Но Ісус спасав тих людей. Ті люди приходили, ті люди мінялися їхнє життя. Брати і сестри, сьогодні часто переконання можуть нам мішати. В кожного вони є свої. В молоді можуть бути свої переконання, що нам ті старші, вони нічого не розуміють, ми знаємо більше. І ці переконання може давати для нас те, що ми втрачаємо якесь благословіння. В старших людей можуть бути свої переконання, можуть говорити, що молодь ще потрібно тримати десь там далі, вони ще не можуть служити. Хоча Дух Святий їх повністю використовує. Сьогодні слова, які сказав Бог Петру, можуть бути дуже актуальними для всіх нас. Тогда голос сказав йому во второй раз: «Не називай нечистим то, що Бог очистив». Друга річ, брати і сестри, про яку хочу говорити, яку я виділив для себе, що можеш служити перепоною дії Духа Святого через нас, я її назвав так: «Нерозуміння часу і місця, де мені потрібно знаходитись». Я зачитаю текст, це буде дії апостолів, 16 розділ, 7-12. А дійшовши до Мисії, вони намагались піти до Витинії, та Дух Ісуса не дозволив. Пройшовшись через Мисію, вони прибули до Троади, і вночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік-македонець стояв і благав його, закликаючи: «Прийди до Македонії, допоможи нам». Коли побачив він те видіння, ми відразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. Відпливши з Троади, ми прибули до Самократії, а наступного дня до Неаполя, а звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. У тому місці ми перебували декілька днів. Цікаве місце, давайте над ним пороздумуємо разом. Павло йде проповідувати Євангелію. Павло водимий Духом Святим, і він вирішує, куди йому потрібно йти. По логіці, по своїм планах, як Павло собі зложив, він вирішує, що потрібно йти до одного місця. Куди правильніше було піти, куди вся логіка йде так, що потрібно йти саме туди. Но Дух Святий забороняє Павлу. Чому? Боже, ми ж виконуємо твоє доручення. Ти ж коли возносив, ти сказав: ідіть по всьому світі і проповідуйте. Чому ми не можемо піти в місце і сьогодні там проповідувати? Но Павло є водимий Духом Святим. І в сні для нього приходить македонянин, і він розуміє, що їм потрібно йти до Македонії. І Павло, як людина, водима Духом Святим, йде до Македонії.
Що відбувається з ним далі? Якщо ми прослідкуємо далі, прочитаємо вдома цей текст, я думаю, що ми його знаємо, далі що відбувається. Павло приходить, Павло проповідує, Павла сікуть різками, роздівають, кидають до в'язниці. І далі грозить, що може взагалі його життя припинитися. Павло, може ти щось не те почув, може ти щось не так зрозумів. Можливо, тобі все-таки треба було робити так, як ти вважав за правильне. Ну ти допроповідувався. Що ти далі будеш проповідувати? Но Павло пробуває саме в тому місці, в тому часі, де йому необхідно було бути. І Дух Святий його привів саме туди, куди потрібно було прийти, у в'язницю. Да, можливо, велика ціна заплачена. Да, його побили різками, да, він у в'язниці. Но Павло, водимий Духом Святим, на ці речі навіть не звертає уваги. Вони собі спокійно, вони сидять у в'язниці. Що відбувається далі? Бог виводить Павла, і сторож, який був там у в'язниці, Павло говорить йому декілька слів, він кається, всі його домашні каються, приходять до Ісуса. Водимий Духом Святим пробуває в тому місці, в тому часі, де потрібно. Но якби Павло не послухав голоса Духа Святого, чи спасся той сторож, ми не знаємо. Якби Павло пішов туди, куди він хотів, чи було б це послушання Духу Святому, чи це б він зробив проти того, як Дух Святий хоче? Дух Святий хоче, Павло, тебе бачить в Македонії. Ти складаєш собі план на іншу сторону. Якщо ми не спілкуємося з Духом Святим, ми не знаємо, де нам сьогодні пробувати. Брат Юра сьогодні говорив про спілкування. Якщо в нас немає спілкування, ми не знаємо, де нам пробувати. І як наслідок, це є перепона для Духа Святого, і він не може через нас робити якусь роботу. Чи знаходимося, брати і сестри, ми сьогодні там, де ми маємо знаходитись? Чи є ми на тому місці, де Дух Святий хоче бачити тебе і мене? Чи готові ми сьогодні піти туди, куди він хоче, щоб ми пішли? Це є питання для всіх нас. Ми часто хочемо сьогодні розказувати, як діти діяти, вибачаюсь, Духу Святому, і де йому діяти. І на превеликий жаль, ми так приходимо до висновки, що Дух Святий сьогодні не діє. Брати і сестри, можливо, просто ми сьогодні перестали бути водими Духом Святим. Я знаю і вірю, що є люди, які водимі Духом Святим. Я знаю і вірю, і є люди, які ставлять Його волю на перше місце. І шукають, як піти і догодити Йому. Можливо, ціну, яку потрібно буде заплатити за те, що ти водимий Духом Святим, вона є буде великою. Но ти будеш водимий ним. Но буде результат твоєї праці. Но буде результат твоєї співпраці з Духом Святим. Ми сьогодні жаліємося, нема результату. Ми сьогодні жаліємося, немає дії Духа Святого. А питання до нас сьогодні, чи ми водимі ним? Якщо ми будемо ним водимі, якщо ми будемо слухати його голос, він буде робити свою роботу. Він буде говорити те, що він хоче говорити. Він приведе нас туди, де ми необхідні будемо в саме той час. І це, брати і сестри, сьогодні важливо для всіх нас. Ми сьогодні роздумували над Писанням. Ми говорили, що Дух Святий сьогодні робить роботу в нас і через нас. Я сьогодні запропонував для нас дві думки. Дві речі, дві перепони, які можуть бути в нашому житті, які ми можемо їх поставити, які будуть перешкоджати Духу Святому діяти через нас. Ми говорили, що наші переконання, хибні переконання, можуть сьогодні бути перепоною для Бога, для Духа Святого діяти через нас. Ми говорили про Петра і Павла, як для Бога прийшлось міняти їхні переконання, щоб прийшла свобода дії Духа Святого, щоб Дух Святий міг і використовувати наповну так, як він хоче. Не так, як вони собі зложили, не так, як вони собі хотіли, не так, як вони собі придумали, а так, як хоче Дух Святий. Ми також роздумували над тим, що не розуміючи часу і того, де мені потрібно бути, може також бути перепоною для Духа Святого. Будьмо співпрацівниками. Відкиньмо всю свою лінь. Не кожен повинен бути проповідником. Не кожен має співати. Не кожен має розказувати вірша. Но всі ми, брати і сестри, повинні бути водимі Духом Святим. Ось що має бути всіх нас. Один пастор сказав таку думку, яка дуже сильно мені сподобалась і запам'яталась для мене. Це є роздуми над словами апостола Павла, де він говорить про Дух Святий. Не угашайте Духа, це коли є порив, є розуміння, куди мені йти і що мені робити від Духа Святого. Коли я розумію, є порив від Духа Святого, але я пригашаю цей голос, я не роблю того. І ми угашаємо. Не засмучуйте Духа Святого, коли він хоче робити по-своєму,
коли він має свої цілі. І ми мало того, що ми не робимо того, так ми робимо навпаки, в протилежному напрямку. І це засмучує Духа Святого. Тому що ми протистаємо йому. Він хоче туди, ми хочемо в іншу сторону. Він хоче відвести нас від гріха, ми назад в гріх. І це засмучує Духа Святого. На кінець я залишаю для нас вірш від римлян, який записаний апостолом Павлом. Бо всі, хто вводиться Духом Божим, вони сини Божі. Сини, які йдуть за ним. Сини – це ті, хто водимі ним. Не ті, які ставлять перепони, не ті, які стоять на своєму місці, а ті, які водимі, ті, які йдуть. І сьогодні питання до всіх нас. Чи водимі ми сьогодні Духом Божим? Чи я там, де Він хоче мене бачити? Благословіться на Господь. Амінь. Брати і сестри, давайте разом встанемо, будемо співати «Красота Ісуса, світись во мені». Світись во мне, чистота и любовь проявись во мне. Дух любви и огня, оживи меня и меня, чтобы образ Иисуса сиял во мне. Дух любви и огня, Иисуса сиял во мне. Пусть увидят во мне красоту Христа, всю Его чистоту и любовь всегда. О, Дух Божий, приди, о, приди, все во мне измени, измени. Пусть увидят во мне красоту Христа. О, Дух Божий, приди, о, приди, все во мне измени, измени. Пусть увидят во мне красоту Христа. Дух Святой, утешитель, живи во мне. Благодать и обитель Твоя во мне, чтоб я плод приносил, приносил, и Тебя я любил, я любил, и вечерю со мною Ты разделил. Чтоб я плод приносил, приносил, и Тебя я любил, я любил, и вечерю со мною Ты разделил. Пусть душа с торжеством гимфалы поет, славя имя Христа, им одним живет. Чтобы имя Христа, Христа прославляли уста, все уста, чтобы пела душа гимфалы всегда. Чтобы имя Христа, Христа прославляли уста, все уста, чтобы пела душа гимфалы всегда. Слава Богу! Я радий, що знову можу бути тут в вашому зібранні. Я кожен раз, коли приїжджаю з України в США, це вже мій третій візит в Америку, і дякую Богу за можливість бути тут, в цьому зібранні. І сьогодні особливий вечір. От переді мною проповідував брат, ми з ним навіть не договарювалися, я його навіть не знаю, але багато того, що він говорив, скажімо, є те, про що я хочу теж сьогодні говорити. Але він проповідував з 11 розділу, я буду проповідувати з 10-го. І от сьогодні, коли ми говоримо про
роботу Святого Духа в нашому житті – це є дуже важлива частина нашого життя. Ціла неділя, яка була до цієї неділі, тут в Молдавській церкві була біблійна школа, і ми вчили про Духа Святого. Я проводив лекції, ми кожен вечір розбирали про те, хто є Дух Святий. І чи реально сьогодні Дух Святий працює в нашому житті? Кожен з нас, ми знаємо про П'ятидесятницю, коли Дух Святий зійшов на апостолів, і вони пережили щось таке, про що вони навіть не думали і не планували. Сьогодні нам дуже легко розуміти, що таке П'ятидесятниця. У нас є Біблія, ми можемо відкрити, ми можемо почитати, і ми маємо якесь розуміння. Але для учнів Ісуса такого не було дано знання. Вони повірили Слову Ісуса, і вони чекали, і, напевно, вони до кінця навіть не розуміють, що має статися. І я вірю в те, що сьогодні Господь Духом Святим працює так само, як і Він працював під час дій апостолів. Сьогодні я би хотів, щоб ми звернули увагу на одну людину із Божого Слова, про яку брат уже чуть-чуть згадував, але я би хотів сьогодні більш конкретно про нього говорити, якого звали Корнилій. Це саме той, до кого прийшов був Петро. І це видіння, яке бачив Петро, воно саме було зв'язано з ним. Але я би хотів сьогодні звернути увагу на те, що саме побудило Божого ангела, Господа, проговорити до Корнилія. І я хочу сьогодні поговорити про три важливі речі, на які ми сьогодні повинні звернути увагу в своєму житті, які саме допомагають нам, щоб Господь, Він реально приходив в наше життя, щоб Господь реально сьогодні діяв в нашому житті. Знаєте, ми можемо відкривати Біблію і читати про те, як Ісус ісцеляв, як Ісус робив чудеса, як Ісус благословляв. Ми можемо бачити, як Господь працював в церкві під час діїв апостолів, але я вірю в те, що Ісус працює сьогодні також само. Я вірю в те, що Бог сьогодні живий. І сьогодні ми маємо дуже сильну обітницю, яка записана в посланні до євреїв, що Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінився. І якщо Він той самий, значить ми сьогодні реально можемо так само переживати Його чудеса, благословіння, милість і переживати помазання Святим Духом. Я прочитаю історію, яка записана в Дії апостолів, це 10 розділ, з 1 по 4 вірш. В Кесарії жив чоловік по імені Корнилій. Он був центуріоном італійського полка. Он сам, як і всі домашні його, були богобоязнен, благочестив і предан Богу. Он щедро жертвовал на помощь бедным и постоянно молился Господу. Однажды около 3 часов дня было ему видение, и увидел он ясно ангела Божьего, который явился ему и сказал: «Корнилий». Он же в страхе устремил на него взгляд и сказал: «Что, Господи?» Ангел ответил ему: «Молитвы твои и дары бедным запомнил Бог». И если мы дивимося цю историю, она говорит про людину, яка, можно сказать, была из язычников. Боже Слово говорить, що Корнилій роду був із Кесарії Палестинської. Він не був євреєм, він не мав якихось, скажімо, таких відомих родословних. Він зовсім був далекий від того, що відбувалося в єврейському народі. Біблія говорить, що він був язичником. Але що цікавого ми можемо побачити в житті цієї людини? Історія вже не просто говорить нам про тих, які знали Бога, які вірили в пророцтва, які мали якесь відношення до закону, але ми читаємо історію про людину, яка була зовсім із язичників. Він зовсім був далекий від єврейської традиції. Але були речі, яких Корнилій притримувався. І перше, що ми бачимо з цього текста, написано, що він був благочестивим. Написано, він мав страх Божий. Історія говорить про те, що Корнилій дуже чітко слідував тим принципам, які були в єврейській традиції. А саме, це те, що він уважав Бога, живого Бога, молився і шукав Його. Якщо ми беремо це слово «благочестя», воно має дуже цікаве значення. Слово «благочестя», якщо подивитися в грецькому оригіналі Біблії, означає відданість, повага. Дуже часто говорять, що це рівень розуміння, хто є я, а хто є Бог в моєму житті. Також, коли ми говоримо про благочестя, це розуміння того, що істина, вона є основою мого життя. Знаєте, Корнилій не просто був людиною, яка притримувалася якоїсь традиції, але ми бачимо, що в нього було це глибоке розуміння Бога. Написано, що він мав в своєму житті цей страх Божий. Що таке страх Божий? Це не просто, коли ми боїмося Бога, як часто думають люди. Страх Божий – це розуміння того, що Божий авторитет – це щось велике, що є в моєму житті. І коли ми розуміємо, хто є Бог і хто є я в Божій присутності, коли ми смиряємось, коли ми приходимо в Божу присутність, оця Божа благодать, вона приходить в наше життя. І це саме, можна сказати, є основа, від якої починається все інше.
Коли ми говоримо про благочестя, я говорив вже про те, що основою благочестя є істина, а істина – це Боже Слово. Я не говорю про те, що ми читаємо Біблію, або дивимося Біблію, або знаємо, що там написано. Ми говоримо про те, що ми практикуємо написане у своєму житті. І от для того, щоб сьогодні мати це настояще благочестя, дуже важливо, чи вірю я в написане, чи практикую я написане, і чи живу я тим, що написано. Сьогодні дуже часто, коли ми купляємо якісь речі, до кожної речі дають інструкцію. І сьогодні багато людей, перш ніж використовувати якусь нову річ, ми читаємо інструкцію, ми вивчаємо її можливості. Звичайно, ми можемо цього не робити, але наші знання цієї речі будуть дуже такі ограничені. І от те ж саме, коли ми говоримо про наше християнське життя. Ми можемо читати Біблію, ми можемо знати багато речей, але є у всьому глибина. Чи практикуємо ми написане в своєму житті? Чому це важливо? А тому що, коли ми практикуємо написане в своєму житті, тоді воно оживає в нашому житті. І от наше життя міняється. І от перше, це така якість, яка була у Корнілія, це те, що він був відданий тому, щоб шукати Бога, бути вірним йому. В іншому місці писання в Іакова 1:27 є написано, що благочестя може бути пустим, а може бути настоящим. Що таке пусте благочестя? Це, скажімо, коли ми можемо вдівати маску і здається, що ми якби робимо все правильно в нашому християнському житті. Ми робимо всі правильно кроки, всього притримуємось, але є дуже важлива річ, що відбувається в нашому серці. Я думаю, кожен із вас знає історію, коли Давида вибирали на царя. І багато людей, які там дивилися, чому саме Давид, вони задавали питання, а чого він саме? Він не був сильний, він не мав великих мускулів, як були його брати, але була одна важлива річ. Написано, він був по серцю Бога. Бог бачив його серце. Бо бачив те, наскільки він був відданий йому. І от сьогодні Господь, він не просто дивиться на нашу зовнішність. Бога цікавить наше серце. Бог хоче бачити, чи дійсно своїм життям ми поважаємо його. От ми сьогодні говоримо, що в нашому житті мають бути плоди Святого Духа. Але ми повинні розуміти, що плоди Духа Святого – це результат того, як ми сьогодні живемо нашим християнським життям. І якщо ми дійсно ним живемо по-настоящому, то ми бачимо у своєму житті ці плоди Духа Святого. Я думаю, кожен читав Галатам, ви розумієте, про що йде мова. І от тому перша якість, яка була в Корнілія, це благочестя. Він розумів Бога. Да, він був язичником. Да, можливо, багато речей з народження йому були не передані від його родичів. Але він настільки сильно цьому повірив, що друга його якість написано, він молився і шукав Бога. Написано, багато молився. І от молитва сьогодні є дуже важливим кроком в нашому житті. Ми вже чули сьогодні багато про молитву. І я би хотів сказати, що молитва, вона відкриває двері. В Слові Божому написано, шукайте і ви знайдете. Стукайте в двері, вони відкриються. Просіть і буде вам дано. Знаєте, Боже Слово не говорить про те, що відповіді приходять в якийсь конкретний момент, коли ми молимось раз, два чи три. Але Боже Слово побуджує, щоб наша молитва, вона була постійною. Де б ми не були? Коли ми зранку просипаємось, Бог дає нам час, щоб ми в молитві могли шукати Його. Навіть коли ми рухаємось на роботу, чи знаходимося в якихось інших місцях, завжди ми маємо можливість шукати Бога. А особливо вечором, коли ми лягаємо спати, це час, щоб ми відкривали своє серце для Нього. І знаєте, чим більше в нашому житті молитви, тим більше в нашому житті ми будемо бачити роботу Бога. Ми будемо бачити, як Господь, Він буде торкатися наших сердець. Ми будемо бачити, як Бог міняє все в нашому житті. Знаєте, не завжди все нам дається легко. І дуже часто в нашому житті, коли ми молимось, коли ми робимо якісь кроки, коли в нас є якісь великі цілі, не зразу все виходить добре. Часто ми зустрічаємо шторм, часто ми зустрічаємо бурі. І дуже часто, коли ми маємо цілі або бажання іти вперед, приходять негативні речі в наше життя, які зупиняють нас. І які дуже часто сіють сумніви. І ми думаємо, треба так робити чи не треба. Стоїть туди рухатись чи не стоїть? Молитися далі чи не молитися? Я вже так багато за це молюся, але нічого не відбувається. Але Боже Слово вчить нас одні важливі речі. Якщо ми віримо в написане, ми повинні цьому слідувати. Якщо ми віримо, що Слово Ісуса – це істина, це «да» і «амінь», як написано в Божому Слові, то ми повинні повірити, що ця істина оживе. Є історія, коли учні Ісуса плили в лодці, і на морі був великий шторм. І ми знаємо, що Ісус прийшов був до них. І Петро, бачачи це велике чудо, він каже до Ісуса таку фразу. Каже, прикажи мені, щоб я пішов по воді.
Він розумів, як рибак, логічно, що він не може по воді ходити. Це неможливо. Але чому він каже: «Ісус, прикажи мені»? Тому що він хотів, щоб Ісус сказав йому це слово. І Ісус сказав: «Вийди з лодки». І ми знаємо, що він зробив крок на воду. Він не зразу тонув. Чому він йшов по воді? Тому що він прийняв слово Ісуса Христа. Він повірив в це слово. І от для того, щоб сьогодні в нашому житті ми переживали це благочестя, щоб в нашому житті ми бачили руку Божу, ми повинні повірити в Боже Слово. Не просто на рівні знання, не просто на рівні нашої логіки, але повірити, що це є істина. Сьогодні є таке висказування, на Україні нас так часто кажуть, люди, є здоровий глузд. І коли люди говорять про здоровий глузд, вони розуміють, що є якась логіка, коли все можна об'яснити. Але коли ми читаємо Боже Слово, воно побуджує нас жити вірою. І знаєте, між вірою і тим, що люди говорять здоровий глузд, є велика різниця. Віра, вона працює по-іншому. І є речі в нашому житті, які ми не можемо логікою зрозуміти. В них треба повірити. І от тому друга якість, яка була в Корнелія, він був людиною молитви. Написано, він не пропускав можливість шукати Бога, молитися, шукати Його присутності. І це дійсно була така важлива якість. Третє, ми бачимо, він був тим, хто служив. Я хочу сьогодні сказати одну важливу річ. Коли ми дійсно сповнені Духом Святим, коли ми маємо оце благочестя, служіння, це благословіння для нас. Знаєте, можна служити, тому що треба. Можна служити, тому що нема кому. Але є інша сторона, до якої побуджує нас Боже Слово. Коли ми служимо, і від цього ми получаємо насолоду. Коли ми йдемо в церкву, і для нас це дійсно велика благодать, що ми можемо бути на зібранні. Да, ми цілу неділю працюємо, у нас є багато справ, є велика нагрузка, яка на нас лежить. Але коли ми розуміємо цінність богослужіння, і коли ми розуміємо цінність того, щоб бути в домі Божому, це велике благословіння для нас. Тому що саме тут Бог щось говорить в наші серця. Бог щось відкриває нам. І Бог хоче, щоб в єдинстві ми шукали Його. І ми бачимо, що Корнелій був тим, який мав відкрите серце служити. Написано, він допомагав навіть бідним людям. І він робив все можливе, щоб бути для них благословінням. Вчора я був тут в одній церкві, і на вечірньому служінні один брат свідкував про те, як він займається місіонерським служінням, і розказував про те, що він їздив в Грузію, і там є така народність, називаються аджарці, які живуть в Грузії, але говорять на турецькій мові. І знаєте, от я слухав його свідоцтво, думаю, де знаходиться цей регіон, напевно, навіть на карті не знаю, де це є місцевість. Напевно, навіть не ми всі знаємо, де такі люди живуть. Але він має це побудження туди їхати, проповідувати, бо там 10 людей, які були мусульманами, увірували в Ісуса Христа. І знаєте, коли я слухаю свідоцтво, думаю, ну так просто ніхто туди не поїде. Хто би хотів сьогодні з Америки кудись летіти, в якусь таку країну, в якусь таку місцевість, і щоб там ще проповідувати про Ісуса Христа? Да, по плоті ми цього ніколи не будемо робити. І навіть на ентузіазмі просто так ми не захочемо це робити. Але коли ми переживаємо благодать Святого Духа, коли дійсно Бог починає нас вести, от ми робимо ці кроки віри. І от Корнелій, він не просто давав милостиню, тому що в нього було багато грошей. Не тому, що він хотів завоювати якийсь авторитет чи мати статус. Чому він це робив? Тому що це було його серце. Це був стиль його життя. Він вірив, що саме це приносить благословіння в життя інших людей. І принесе благословіння в його життя. І от коли ми дивимося цю історію, що ми бачимо? Бог звертає на нього увагу. Тому що оці три речі, вони сьогодні говорять для кожного з нас. Що ми повинні робити, щоб в своєму житті переживати благодать Божу? І от то, що брат говорив, що Дух Святий зійшов на весь його дім, і всі пережили те, чого, напевно, вони не думали пережити, стало їхньою реальністю. Тому що перед цим були зроблені кроки. Благочестя, молитва і бажання служити. Я вірю, що коли ми рухаємось в такому напрямку, Бог буде відвідувати кожного з нас. І навіть якщо ми сьогодні сидимо і думаємо, давно в моєму житті вже таких не було переживань. Я давно такого вже не переживав. Але це не означає, що цього немає. Це не означає, що Бог не благословляє. Це не означає, що Бог не зціляє. Бог живий. Він працює сьогодні. І він реально має відношення до нашого життя. Але дуже багато залежить від нас. Я приводив цей приклад декілька днів назад в одній церкві. Є одна відома картина, яку намалював один відомий англійський художник. Вона називається «Ісус, який стукає в двері». І коли уважно подивитися на цю картину, на ній, на дверях немає ручки з цієї сторони, де входить Ісус. Автор не намалював ручки на дверях, ручка є з іншого боку. І коли ми дивимося на ці двері, там заложена така логіка.
Ісус стукає в двері, Він їх не відкриває. Але я повинен відкрити ці двері для Нього, і Він війде в моє життя. І ось сьогодні кожен з нас, ми дуже часто стоїмо перед цим вибором. Як поступити? Яке прийняти рішення? Якою дорогою піти? Молитися чи не молитися? Багато молюся, стає все гірше і все тяжче. Багато молюся, нічого не виходить. Нашу церкву, а в Запоріжжі десь пару років назад прийшла була одна сім'я, у них досить був великий бізнес. Вони прийшли в нашу церкву, світу, покаялись, почали її відвідувати, і бізнес їхній розвалився. І знаєте, кожен раз, коли вони виходили з церкви, я завжди вітав їх, говорив, Бог любить вас. Я дивився в їхні очі, і знаєте, по очах було видно, де ж ця Божа любов. Ми прийшли в церкву, все втратили. Але пройшов рік, може навіть більше часу. І Бог дав їм зовсім іншу справу. І коли ми з ними говорили, вони говорять, ви знаєте, ми ніколи не подумали, що буде такий переломний момент в нашому житті, що ми прийдемо в церкву, все втратимо. Але те, що Бог нам дав, це краще, чим то, що в нас було. Да, для того, щоб так сказати, з впевненістю, треба мати уровень віри. По плоті це неможливо сказати. Але от Бог сьогодні хоче, щоб кожен з нас, от ми мали цей Божий страх, щоб ми розуміли, хто є ми, люди, а хто є Бог. Ми люди, ми не можемо так багато, як може Бог. Ми ограничені в багатьох питаннях. Але коли ми приходимо в Божу присутність, коли ми молимось, коли ми шукаємо Бога, коли ми призиваємо Його ім'я, коли ми віримо, надіємось і довіряємо Йому, от тоді Він являє свою благодать в нашому житті. І коли ми дивимося продовження цієї історії, 10 розділ, 44-й, 45-й вірш, там написано, «Когда Петр еще продолжал говорить, Святой Дух – снизошел на всех, кто слушал его слова. И верующие из числа иудеев, пришедших вместе с Петром, были поражены тем, что Бог излил свой дар Святого Духа также и на язычников. Ті, хто були, вони не очікували, що так може бути. Вони, напевно, думали, що просто буде молитва, помоляться, благословлять дім Корнелія. Але ми бачимо, сталося те, що ніхто навіть не міг передбачити. Дух Святий зійшов на їхній дім. Божа сила була явлена для цієї сім'ї. Опять же, чому? Тому що перше, вони мали благочестя. Друге, в них була ця ревність в молитві. Третє, їм подобалось служити. Вони получали насолоду від того, що вони допомагають людям, служать їм. І Господь, Він побачив ці серця і благословив цей дім. Сьогодні кожен із нас, ми проходимо непрості етапи в нашому житті. І не завжди ми знаємо, яке прийняти рішення. Але Дух Святий, який сьогодні є в наших серцях, є тут, Він завжди щось хоче проговорити в наше життя. Ми знаємо, коли Ісус одного разу сказав своїм учням, краще, коли піду я і прийде інший утішитель. І написано, Він нагадає вам все те, що я говорив. І от сьогодні Дух Святий, Він хоче говорити в наші серця. Він хоче нагадувати нам. Він хоче нам відкрити Божу істину. Сьогодні, можливо, ми проходимо якісь шторми в своєму житті. Сьогодні, можливо, є речі, які, скажімо, є для нас тяжкими. Щось, можливо, не виходить, є якісь труднощі, якісь проблеми. Можливо, ми про щось молимось і бачимо, що нічого не виходить, в нас, здається, нема надії. Але Боже Слово говорить, не опускай руки, май віру, довіряй Богові, і Бог проведе тебе. Коли учні Ісуса дуже часто падали в сумнів, коли давали місце страху, Ісус завжди говорив, де ваша віра? Це були Його слова. Чому Він так говорив? А тому, що Він давав їм зрозуміти. Всі негативні речі, які атакували їх, які заставляли їх боятися, замість того, щоб шукати Бога. Або брат проповідував, говорив, коли Ісус молився, вони спали. Ісус показує, що є речі, які ми не повинні ігнорувати в своєму житті. І от чим більше ми шукаємо Бога в молитві, чим більше ми маємо цей Божий страх, розуміння, що Бог набагато більше, чим всі мої сили, мої можливості, мій розум, всі мої вміння. І третє, коли ми маємо оце бажання служити, строїти Боже царство, проповідувати Євангеліє, допомагати людям, вкладувати в життя людей, Господь, Він дійсно буде приходити до нас, подібно, як Він прийшов до цього Корнелія. Не тому, що Він був знатною людиною, не тому, що Він якийсь мав великий статус, а тому, що Він смирився перед Богом. Він признав Його владу і Він признав Його авторитет. Зараз у нас буде молитва. І я би хотів, щоб кожен з нас в цій молитві ми відкрили сьогодні своє серце перед Богом. Можливо, хтось давно не переживав цього сильного сповнення Духом Святим. Я вірю в те, що Господь сьогодні може дати нам цю благодать. Можливо, у когось є якісь труднощі, які приносять невірство, страх, розчарування в наше життя. Я вірю в те, що Господь сьогодні укріпляє нашу віру, і Він допомагає нам через це пройти.
Можливо, у нас є цілі, плани. Ми хочемо прийти до чогось, і нам здається, нема сил. Ми не можемо. Ми здаємось. Але Господь сьогодні говорить, май віру. Є в Біблії історія про Іаїра, до якої йшов Ісус, щоб ісцелити його дочку. І коли Ісус приблизився, вже був до його дому, вийшли люди, і що вони сказали? Твоя дочка Іаїр, вона вже померла. Не тривож вчителя. Хай він вже йде проповідує десь в інші місця. І знаєте, для Іаїра це був дійсно такий великий шок. Але що говорить йому Ісус? Іаїр, не бійся, тільки віруй. Чи легко було йому прийняти таке слово? Я думаю, нелегко. Це не просто зразу Іаїр сказав «вірю». Я думаю, всередині в нього відбувалася дуже серйозна боротьба, тому що були факти. Що факти говорили? Що твоя дочка померла. Але був Ісус, який говорив «не бійся, тільки віруй». І от дуже часто ми проходимо подібні етапи в нашому житті. Коли з одної сторони факти говорять, в тебе нічого не вийде, нічого з цього не буде хорошого, це ніяк не зміниться, але є голос Духа Святого, є голос Ісуса, який говорить Духом Святим в наше життя. Не бійся, тільки віруй. Не здавайся, не опускай руки. І от подібно Корнелію, ми можемо сьогодні взяти цей приклад до себе, щоб ми теж мали таку віру, щоб ми теж мали от такі кроки, які допомагають нам приблизитись до Бога. І Бог сьогодні хоче сильно благословити кожного з нас. Давайте ми склонимо наші коліна і будемо молитися. Алілуя, Господь. Боже, ми дякуємо Тебе, ми прославляємо Твоє ім'я, Господь. Ми превозносимо Тебе, тому що Ти Бог достоїн слави. Амінь. Господь, слава, слава Тобі. О, Ти достоїн слави. Рама на клебі, рібі клебі, рібі клей. Рама на щека, лама санта, лама сия. О, ремено клебі, рібі клебі, рібі клей. Раба на клебі, рібі клебі, рібі клей. О, ремено щеке, лема сия. Святий Господь, благослови. Боже, наповни сьогодні силою Твого Духа Святого. Нехай Твоя Божа благодать, Господь, буде на нас. Нехай Твій Дух Святий веде і направляє нас. Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми прославляємо Тебе. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми молимось, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Наповни нас силою Твого Духа Святого. Дай нам, Боже, Твою перемогу. Яви Твою Божу милість і силу в ім'я Ісуса Христа. І ми просимо, Господь, нехай Твій Дух Святий сьогодні торкається наших сердець. Нехай сьогодні в нашому житті, Боже, буде Твій Божий страх. Це бажання молитися, шукати Тебе. Боже, в ім'я Ісуса, помаж нас і благослови. О, ребене клебі, рібі клебі, рібі клей. Равада клара, ванакела, балакея. Святий, святий Господь, ми дякуємо Тебе. Ми прославляємо Тебе. Ми молимось Тобі, Господь. Щоб Ти вів, направляв і благословляв нас у всьому. Тому що Ти Бог, якому належить вся слава і хвала. Господь, ми прославляємо, дякуємо Тебе і молимо, щоб Твій Дух Святий, Він вів і направляв нас, Боже, у всьому. Святий Господь, ми прославляємо Твоє ім'я. Ми дякуємо, Ісус, за спасіння, за благодать, за милості Твої, які Ти даєш сьогодні для кожного з нас. І, Господь, подібно, як всі історії, про яку ми сьогодні читали, Ти хочеш так само відвідати кожного із нас. Наші серця, наші життя, наші думки, наші дома, сім'ї, де б ми не були. Але сьогодні Твоє Слово говорить про те, щоб ми мали цей страх, це розуміння Твоєї волі, це смиріння перед Тобою. Щоб ми жили Твоїм Словом і практикували у своєму житті. Щоб ми були людьми молитви. І щоб ми мали цю жажду служити Тобі. Я прошу, Дух Святий, наповни нас сьогодні кожного в цей вечір. І проговори сьогодні в наші серця. Можливо, хтось сьогодні проходить непрості періоди в своєму житті. Господь, укріпи віру. Можливо, хтось сьогодні не може прийняти правильне рішення. Господь, дай Твоє слово, дай Твоє підбадьорення і дай напрямок. Можливо, хтось розчарувався і просто перестав вже молитися. Ми просимо, Господь, укріпи віру. І дай це бажання, щоб, Господь, не розочаровувались, вірили і надіялись на Тебе. А більше всього ми просимо Тебе, щоб Твій Дух Святий, Він вів, направляв і працював в нашому житті. Ми хочемо, Господь, сповнюватися Твоїм Духом Святим. Ми хочемо ходити в силі Твого Духа Святого. Ми хочемо, Господь, бачити Твою руку, щоб Ти направляв нас і давав нам мудрості, як краще поступати, куди йти і в якому напрямку рухатись. Господь, благослови нас,
поможи нам сьогодні, щоб наша віра, наше посвячення, воно було подібне, як ми сьогодні говорили про Корнилія, який Господь віддано шукав тебе, і він пережив цю велику благодать сили Святого Духа. Господь, сьогодні в нашому житті є різні речі, за які ми молимось і де ми хочемо отримати відповідь. Я прошу, укріпи нашу віру, благослови нас, підтримай нас, вдохнови нас, Господь, щоб ми побачили, що неможливе може бути можливим. І навіть коли є сумніви, навіть коли є страх, твій голос сьогодні промовляє до кожного із нас. Не бійся, тільки віруй. Поможи нам в цьому, Господь. Ти є Бог, наша надія. На Тебе ми уповаємо, Тобі ми довіряємо. Господь, на Тебе ми дивимось і просимо, нехай Твоє ім'я буде прославлено в нашому житті, як Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава по віки. Амінь. Слава Богу, браття і сестри, у нас ще буде одна молитва, молитва за нужди народу Божого, за хворих, які є в нашій церкві. У нас є такі, ну якби дві категорії хворих людей. Це ті, які довгий час вже хворіють, і ті, які, ну, тимчасово хворіють, але досить серйозно хворіють. Це ті, хто мають ковід, ті, хто в тяжкому стані, попадають в лікарню, в госпіталь, хто трошки легше, вони лікуються і моляться вдома. І ті, і другі є в нашій церкві. Я назву тільки одну, це сестра Ліля Радовець, яка убирає наш молитвенний дім. В їхній сім'ї, ми ще знали і раніше трошки про то, і їхня мама боярин Галя, і її дочка, і вона мають ось це заболівання. Є другі сім'ї, про яких ми знаємо, будемо молитися, не всі про то говорять. Ну, я хочу сказати добру новину. Наш зять Анатолій Моспанко після госпіталя сьогодні повернувся додому. І для нас це радість. Ми дуже переживали, тому що в його було дуже, дуже серйозно. Ну, слава Богу. І якщо, може, хто-то має нужду, хочете сказати, скажіть, і ми ще звершимо за ці нужди молитву. Помолимося, хай Бог благословить. Треба молитися, Африка завжди небезпечна. І в ці дні теж вона небезпечна, я не знаю, яку вона країну йде, але хай Бог оберігає місіонерів. І пам'ятаєте, Сокальська Ірина говорила про те, що в Грузію вони збиралися їхати, хай Бог благословить. Вчора сталася така, ну, почули ми неприємну новину. Я думаю, що ви знаєте сім'ю Семенюків. Півтора місяця тому назад ми хоронили їхнього тата Андрія Семенюка. Вчора помер їхній син Андрій Андрійович Семенюк. Йому 36 років. Він не від ковіда помер. В його завжди було, ну, хворе серце. Я пам'ятаю, коли він з нами був в Індії два рази, я пам'ятаю, він завжди був такий, знаєте, ну такий, ну, повільний, такий скромний. Більшість з Біблією читав, коли молодь навіть виходила, щоб де-то поігратись, побігати на вулиці, він все так за комп'ютером, за Біблією, і оказується, що в нього вже довгий час його серце погано працювало, після смерті батька його стало гірше працювати серце, і вчора він вийшов на вулицю і десь помер біля барбекюрниці, його молодший брат приїхав під вечір, і побачив його там мертвий. Ну, принаймні, така інформація, про яку ми почули. Так що помолимося за цю родину, за маму особливо, за його сестер, за братів. Хай Бог поможе. По всій відомості, похоронне собрання буде в Атланті. Це ще не точно, але трошки я чув таку інформацію, але помолимося за цю сім'ю.
Семенюк Андрій Андрійович. Гарний йому 36 років. 37-й пішов. Давайте ми станемо, звершимо молитву за нужди. Дорогий наш Господь, благословенно ім'я Твоє. Достойний Ти прийняти славу, честь і величія, Бог наш. Алілуя, слава Тобі! Ти є наш Бог, який нас любиш. Ти є Бог, який нам допомагаєш. Ти є Бог, який, Господі Боже, виходиш на зустріч народу Твоєго. Ти Бог, ведучий нас. Боже, ми чули Твоє слово сьогодні, яке говорило про те, що нам треба бути водімим Тобою, Духом Твоїм. Поможи нам в житті довіратися Тобі, служити Тобі і славити ім'я Твоє. Пастиру добрий, Ти бачиш час, який ми живемо на землі, він неспокійний зі всіх сторін, і з політичної сторони, і, Господі, з духовної сторони, ми, які то маємо такі, Господі, волнення в нашій житті. Пастиру добрий, і багато людей заболівають, Господі, ось цей ковід незрозумілий для многих нас. Но ми йдемо до Тебе і молитві просимо Тебе, Боже, хто є хворий в нашій церкві, хто, Господі, вже довго боліє, довгий час, почуйте молитву, ми молимося за їх, поможи, облегши. І навіть просимо Тебе, Господі, хочемо, щоб Ти оздоровив після довгого часу їхніх заболівань, оздоров і зцели. Боже великий, хто переживає, Господі, має цей ковід, ось цю інфекцію, Господі Боже, і бореться, і молиться, і приймає якісь лікарства. Боже, поможи, ведь Ти Бог, Ти все можеш, вийди навстрічу. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш тих, які були больні, а вже не больні. Слава Тобі, ми дякуємо і за Моспанка Анатолія, якого відпустили з госпіталя сьогодні. Слава Тобі, Боже великий, ми просимо Тебе, дорогі, щоб Ти благословив. Брат Ваня дома говорив про свою дочку, яка їде до Африки на місію. Боже, благослови, оберігай, Боже, захищай. Хай, Господі, вони там принесуть благословіння серед того народу і благополучно повернеться їхня група, Господі, з ким вона їде додому, до церкви, до сім'ї. Боже великий, ми просимо Тебе за сім'ю Семенюк. Ми почули вчора про те, що їхній син Андрій Андрійович на 37-му році, він, Господі, вчора закінчилося його життя. Ти покликав його від цієї сім'ї, від цієї землі, Господі. Однак уже залишилася сім'я, мама, сестри, браття. Боже, ті, хто знав його, Боже великий, поможи цій сім'ї. Хай Твоє утішення від Твого Святого Духа буде з ними. Боже наш, ми просимо Тебе, храни нас і бережи. Ми молимося до Тебе, Боже, за сім'ю Петрусів, я не зачитав. Однак уже, Господі Боже, в сім'ї Петрусів ось велика теж нужда. Це пише, Господі, Петрусь старший за свою внучку, Господі, за дочку їхньої, їхньої дочки, якій 9 місяців, і вона знаходиться в лікарні. Господі, пастиру добрий, в неї в тяжкому состоянні, її почки погано працюють, і тому відказують, не хочуть працювати. Боже, вони просять і вірять Тобі, все возможно. Боже, і тому за сім'ю і з родині Петрусів, за їхню внучку, Боже, почуйте нас і благослови. Да прийде наша молитва при Твоє лице, благослови, Господь, і поможи. Хай Твій мир і Твій спокій буде з нами, з Твоїм народом. На Тебе ми уповаємо. Вся слава Тобі, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа з усіма вами. Амінь. Миром Божим.